нашої студії сьогодні завітала відома, всесвітньо відома співачка, композитор Мар'яна Садовська. Доброго ранку вам, вітаю вас у нашій студії. Доброго ранку. Знаю, що кожен день переїжджаєте, ви все ж знайшли годинку доїхати до нас, до Миколаєва, зайти до нашої студії, привітатись з нашими гостями. Отже, благодійний тур і Садовська тут і тепер. Чому? Чому вирішили поїхати в такий тур? Вже ж давно не були в Україні, чому саме? Ну, по-перше, я не так давно не була в Україні. Я в Україну приїжджаю часто і регулярно. Мій тур цього разу почався з листа, який я отримала з Краматорська, з Донеччини, від місцевої активістки, волонтерки, організаторки, вчительки української мови і літератури Оксани Просекової. І вона просто написала, що... Я була в 2014 році в Краматорську і дуже якось гарно сприйняли люди там мою музику, мій спів. І вона попросила, що, знаєте, приходить темрява листопадова, стає трошки важче, стає, може, трошки сум на душі. І вона запиталася, чи я би не могла приїхати і з концертами, і поділитися, от, ну, за її словами, надією. І я відразу відгукнулася, і відразу сказала, що так, я приїду. І тоді сконтактувалася з на цей тур склалася праця кількох людей. Це в основному активісти, це люди, які, в принципі, так як теж тут у вас в Миколаєві, це не є агентури музичні чи продюсери, це просто активісти, це просто небайдужі люди, як от тут у вас теж Тетяна Остапчук, або на Сумщині Ольга Ковалевська, а все разом вдалося організувати завдяки мистецькому центру «Дзига» у Львові, завдяки особистій праці Маркіяна Іващишина і завдяки фестивалю «Джаз Без». Тобто цей тур фактично проходить в рамах фестивалю «Джаз Без». Я проїхалася границею України з півночі на південь, от Сумщина, Донеччина, от Херсонщина, Миколаїв, і завершую у Львові 6 грудня концертом у рідному місті. Тобто вже у середу будете повертатися? Так, вже. Так, а чого очікувати нашим миколаївцям сьогодні? Знаю, сьогодні вже перший концерт. Чим будете дивувати? Я буду ділитися музикою, написаною в останні роки. Це композиції на вірші Сергія Жадана та Любові Якимчук. І також композиції і записи архівальні з моєї останньої експедиції Донеччиною в Приазов'ї навколо Маріуполя у маленькі села, де я записувала українські стародавні, автентичні, тобто не оце, що називається народною музикою, а насправді є кічовим таким фольклором, те, що нам було в радянські часи успішно замінено і успішно витіснено нашу справжню традиційну пісню. Українську пісню. А чи давно ви співпрацюєте з Сергієм Жаданом? Я нещодавно читала пост, він писав про те, що з вами просто неймовірно хочеться працювати, легка робота і ось такий талант. Як ви співпрацювали просто? Ну, насправді, особисто я з Сергієм познайомилася вже десь у 2013-2014 році. А так, ну, знаєте, мистецьке середовище, воно якось пов'язане. Ми знаємо один одного, ми товаришуємо. А оскільки мені страшенно подобається творчість Сергія Жадана і якось особливо останні вірші, якось знайшли такий дуже безпосередній відгук, я почала співати його вірші. Але також, власне, Люба Якимчук, я також особисто з нею познайомилася досить недавно, але її вірші також дуже якось, знаєте, відгукнулися, і я почала писати музику на її тексти. Просто неймовірно, як вам вдається от відкрити себе ось? Можливо, є якісь секрети невеличкі? Ну, звичайно, є секрети, але також є праця, є також техніка, є також певні, ну, як в кожній професії, певна майстерність, яку досягаєш роками, працею. І також з Сергієм Жаданом, додам, пов'язує нас те, що в 2014 році Сергій організував такі благочинні поїздки, власне, Донеччиною і Луганщиною, і я їздила разом з Андрієм Курковим, з поетесою Іриною Цілик з Києва, і, власне, ми їздили
в благочинні, читали поезію, співали музику, ділилися хорошим в ті такі важкі часи, в тих так званій сірій зоні. Ви вже давно вже подорожуєте, Україну точно. Чим дивували вас міста? Можливо, чимось змінилися? Ви знаєте, я вперше була, наприклад, на Сумщині, і справді мене дуже здивувала. Ну, по-перше, надзвичайна природа, дуже мальовнича. А по-друге, от найбільшим таким моїм враженням, я познайомилася там з місцевим істориком, археологом Сергієм Гуцаном, котрий відкрив мені, що от на Сумщині, на цій землі, буквально на поверхні, 10 сантиметрів, от не треба глибоко копати, просто історія цієї землі, починаючи від сіверян, скіфи, Київська Русь, і це таке дуже цікаве відкриття, тому що, знаєте, ми дуже українці, ми дуже часто маємо такий комплекс неповноцінності і дуже з великими очима дивимося на якісь інші народи, інші культури, не помічаючи, що насправді скарб в нас лежить от на поверхні. І не треба десь шукати свої скарби, у нас все своє є. Ну, звичайно, насправді починаєш дійсно розуміти свої якісь цінності, коли ти можеш глянути на них збоку. Тобто так, я не говорю, що не варто подорожувати, не варто відкривати для себе інші землі, інші культури, але просто варто пам'ятати, що якби в нас ми не гірші, і в нас також надзвичайна історія, і оце золото, воно лежить на поверхні. Що дивувало далі? Які були інші міста вже, де як зустрічали? Я виступала в Лебедині, Охтирка, на велику експедицію поїхала в село Комиші на Сумщині, Суми, Краматорськ, Слов'янськ, Торецьк, Костянтинівка. І кожен день. Херсон, так, і от сьогодні Миколаїв. Так що, ну, і кожне місто, кожне містечко, має якісь свої особливі речі. Але мушу вам сказати, що цього разу в мене не вистачає часу на туристичні якісь враження. У мене більше враження від людей, яких я зустрічаю, від людей, які дуже велику працю зараз вкладають в нашу таку спільну працю, захистити цю землю, відновити її, відбудувати її. І це несамовиті люди, в них світяться очі, це люди, які не опускають крил, і я знаю, що все буде гарно у нас. Все точно буде гарно. І давайте декілька слів нашим миколаївцям. Доброго ранку їм, якось побажання. Так, доброго ранку, і мені дуже цікаво, я вперше буду в Миколаєві, я вперше буду тут співати. Мені тобто дуже можна цікаво Загадувати бажання, перший раз обов'язково треба загадати бажання. Обов'язково, і миколаївці, мабуть, теж вперше мене почують, так що теж можуть загадувати бажання. Я дуже чекаю на цю зустріч, і мені дуже цікаво, власне, це спілкування з миколаївцями. Дякуємо, що завітали до нашої студії, ми дуже раді були вас вітати, я думаю, вечір сьогодні буде просто неймовірним.